Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ви мені пишете в телеграмі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще не підписані. Що відбувається в Москві? Яка кількість загиблих? Хто організатори цієї стрілянини? Зараз про все це детально розкажу. Одразу заявлю, що в цьому відео ви не побачите кадрів стрілянини, тому що YouTube це забороняє, тому маєте можливість це все побачити на телеграм-каналі Соколова. На даний момент інформація є наступною. Отже, п'ятниця, вечір, 22 березня, в підмосковному Красногірську, в концертному залі під назвою «Крокус Сіті Холл», куди прийшли люди, повністю заповнений зал московитів, на концерт гурту «Пікнік». І під час цього концерту, власне, перед його початком, сталася стрілянина. За попередньою інформацією, на даний момент 40 людей вже є загиблими, близько півсотні пораненими. Як насправді там ситуація розвивається, складно зрозуміти, тому що в основному всі висновки щодо ситуації там можна робити за допомогою відео, які скидають самі люди, московити, які перебувають в залі, яких фактично взяли в заручники. Що там, власне, відбувається? Покажу вам зараз, як виглядає з боку вулиці ця концертна зала, власне, Крокус Сіті Холл. Це величезна кількість автомобілей швидкої допомоги. Зараз продемонструю вам велика кількість поліцейських автомобілів. Окрім того, що там лунає стрілянина, там ще і пожежа. Як пожежа на Росії виглядає, зараз маєте можливість побачити. Ось, власне, так виглядає пожежа. Що видно по відео, які ми спостерігаємо в мережах? Отже, по відео видно, як люди кавказької національності із вигуками «Аллах Акбар» заходять до залу і починають стрілянину. Спочатку вони ліквідовують московитів при вході в цей Крокус Сіті Холл, далі вже заходять безпосередньо в зал. В залі починається паніка, і люди не розуміють, куди бігти, хтось ховає дітей, хтось тікає, хтось ховається під стільцями. Зрештою, представники цього груповання наближаються до людей, яким трапляються на шляху, і просто їх ліквідовують. Це дуже схоже на той теракт, який був під час Нордосту. Пам'ятаєте, за свідченнями військових експертів і представників розвідки багатьох країн світу, яким ми маємо можливість довіряти, європейських країн, ці всі теракти були здійснені ФСБ і курувалися, одобрялися особисто Путіним. Теракт у Підмосков'ї є свідомою провокацією режиму Путіна, про яку попереджала міжнародна спільнота. Про це заявив представник ГУР пан Юсов у коментарі «Української правди». Друзі, що це було за попередження? Нагадаю вам, що напередодні британці і американці, власне, розвідка попереджали, що наближається можлива серія терактів на території Російської Федерації, мета яких – показати внутрішньо росіянам, що, мовляв, подивіться, на нас вже нападають просто в центрі країни, в такому відомому концертному залі, де приходять великі концерти різних зв'язд російських, відбуваються терористичні акти. Наразі, на даний момент, заяв з боку Російської Федерації ніяких не лунає, тобто повна тиша. Заявляють про можливі причетності до цієї історії лише західні експерти. Зокрема, от буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про те, що наразі немає жодних ознак того, що до стрілянини в Москві причетні українці, заявив Джон Кірбі. Але від себе скажу, друзі, що ця вся історія, яка зазвичай трапляється в плані терактів на території Російської Федерації, вона має якусь мету. Ну, тобто мету звинуватити когось, проти кого потім електорат Путіна має йти воювати. Тому заява Піскова, яка була оголошена сьогодні, нагадаю вам, прес-секретар
так званого президента Росії, якого не визнав ніхто, бо ці вибори були блефом. Пан Пісков сказав, що для того, аби спокійно жити Російській Федерації, потрібно звільнити від так званих нацистів абсолютно всю територію України. Як це зробити без всеосяжної мобілізації? Ну, ніяк. Тому будемо спостерігати за тим, яким чином росіяни будуть далі на перехрест звинувачувати Україну, впевнена, що знайдуть там наш слід, аби продемонструвати, що ось на нас нападають, мобілізуйтеся, оголошуємо війну. Все об'ємлюща мобілізація, тому що людей не вистачає, і тому що Росія хоче окупувати, хоче захопити абсолютно всю країну. Ну і як ви чули сьогодні від об'єднаного командування, існує інформація про те, що нова армія, нове військо збирається біля наших кордонів, і можливий буде здійснений наступ влітку з півночі. Сьогодні експерти говорили, що це може бути Сумщина, але цифра ця 100 тисяч людей на даний момент комплектується як окремий загін, мета якого невідома, але загальна мета – це ліквідувати Україну, українців, окупувавши всю територію нашої країни. З приводу цього теракту, повернемось до нього. На даний момент ніяких конкретних імен і прізвищ тих, хто стріляв, не називається. В Красногірську на даний момент триває антитерористична операція, вже внутрішня, між московитами, між самими собою. Ми бачимо, що з'являються кадри крику людей, які вибігають, хтось повзе звідти. Ну, а ці нападники продовжують стрілянину. Наразі немає інформації про те, що окремі загони спецназу або представників поліції російської увірвалися в залу, тобто концертний зал оточений, але всередині наразі ми не маємо інформації і відеоматеріалів, що терористи знешкоджені або ведеться якийсь процес активний очищення цієї зали від терористів. Хто можуть бути ці люди? Пам'ятаєте, в одному із етерів я вам говорила про те, що коли жінки на Кавказі збунтувалися проти мобілізації, придуманої Путіним, незрозуміло заради чого, адже їхню країну ніхто не чіпав, все це політика, і чому чоловіки мають гинути, кавказькі жінки виходили і протестували прямо біля військкоматів. Це все розліталося інтернетом, і ми спілкувалися із представниками Ічкерії, які нині воюють в іноземному легіоні на території України за нас, проти росіян. І вони говорили, що, повірте мені, настане час, коли Кавказ і наша гаряча кров, і наші принципи, продуковані Джохаром Дудаєвим, будуть мати силу знести і Кадирова, і Путіна, аби Ічкерія була вільною. Явно те, що відбувається на території Росії і на території України з боку агресії Росії, не подобається кавказцям, надто опонентам Путіна по світу сприйняттю. Тому цілком можливо, що це може бути така внутрішня міжмосковицька помста. Втім, ви знаєте нашу позицію, озвучену колись Романом Ратушним. Чим більше ліквідовано буде московитів, тим спокійніше нам і нашим дітям буде жити. Такою є інформація на даний момент. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми оперативно завжди намагаємось вам пояснити, як тільки щось стається. Ну і тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто ті, хто влаштував цей теракт, це замовлення Путіна або дійсно кавказці вирішили поквитатися із диктатором. Обіймаю вас, друзі, в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти команді створювати для вас контент. Бажаю вам тихої ночі, будьте обережні. Зараз кілька бомбардувальників вже заряджені ракетами. Існує інформація про те, що на англійському аеродромі на бойовій готовності, крім того, в Чорному морі теж підводні бомбардувальники на поготові. Тому бережіть себе і свої родини. Воїни ЗСУ, дякую вам за те, що нас оберігаєте. Слава Україні, друзі, залишайтеся на цьому каналі, ми слідкуємо за подіями. Телеграм-канал Соколова, там всі відео свіжі. До зустрічі!